Як познайомити кішку з іншими домашніми тваринами? Знайомство кішки з іншими домашніми тваринами може бути складним завданням. Щоб отримати якомога кращий результат, ловіть для себе пораду та важливу інформацію. Як найкраще познайомити кошеня з дорослим котом? Хороша новина! Дорослі коти, як правило, з більшою теплотою і радістю приймають маленьких або юних кошенят, ніж дорослих котів. Ще простіше процес знайомства пройде, якщо обидва ваших вихованця стерилізовані. Звичайно, з урахуванням рекомендацій ветеринарного лікаря, що стосується раннього віку проведення стерилізації. Перед тим, як принести вашого нового улюбленця додому, або ж перші дні після знайомства кошеня з дорослим котом, бажано зробити все для того, щоб ваш улюбленець звик до запаху нового. Для цього ви можете приблизно на тиждень поміняти місцями їх подушки та інші спальні приладдя. Якщо ваш кіт буде виглядати дещо засмученим або роздратованим, постарайтеся його підбадьорити і заспокоїти, зробивши так, щоб новий запах асоціювався у нього з якимсь приємним відчуттям, наприклад, зі смачною їжею. Як познайомити одного дорослого кота з іншим? Якщо ви принесли додому дорослого кота, який приблизно того ж віку, що і інший ваш пухнастий друг, то для того, щоб зробити їх знайомство і подальше спілкування безпечним і доброзичливим, просто виконуйте наведені далі поради. Спочатку тримайте двох котів подалі один від одного. Виділіть своєму новому улюбленцю окрему кімнату, де він зміг би пожити протягом декількох перших днів, насолоджуючись власним теплим ліжечком, їжею, водою і окремим туалетом. Поки новий улюбленець живе в своїй окремій кімнаті, почніть знайомитись з його запахом вашого кота. Дозвольте йому гарненько обнюхати ваші руки і одяг, говорячи з ним м'яким, спокійним голосом і ніжно його погладжуючи. Розпороште 1-2 флакони спрею або розпилювача, що містить синтетичні котячі феромони, по всьому будинку і в першу чергу в тих кімнатах, де живуть ваші улюбленці. Це допоможе пухнастим друзям відчути себе спокійно і розслаблено і дозволить їм швидше звикнути до присутності іншого кота. Як тільки обидва ваших улюбленця звикнуть до чужого запаху і відчують себе впевнено і комфортно, можна дозволити їм вивчити територію один одного. При цьому краще не ризикувати і, як і раніше, тримати їх окремо. Після того, як ви переконаєтеся, що обидва улюбленця звикли і освоїлися на території один одного, можете приступати до процесу їх безпосереднього знайомства. Помістіть одного з котів в переносну клітку або кошик, а іншому надайте необмежену свободу дій, дозволивши йому протягом декількох хвилин обнюхати і оглянути крізь клітку свого нового сусіда. При цьому кіт, що сидить в клітці, буде в цілковитій безпеці і в той же час не зможе нікуди втекти. Погодьтеся, останнє, що вам зараз потрібно, це божевільна гонитва улюбленців один за одним. Приготуйтеся до того, що перш ніж коти звикнуть один до одного, ви встигнете насолодитися їх взаємним шипінням і пильними поглядами. Пам'ятайте, що це цілком нормальна котяча реакція, і в подальшому вона зійде на нівець, так що не варто турбуватися і робити які-небудь необдумані дії. Однак, якщо вам здається, що знайомство було дуже передчасним або зайшло занадто далеко, а ваші улюбленці намагаються обмінюватися ударами і пускати в хід кіхтики, на деякий час ізолюйте їх один від одного і лише трохи згодом спробуйте ще раз познайомити. До тих пір, поки ваші улюбленці не звикнуть і не стануть спокійно реагувати один на одного, вам буде потрібно повторювати процедуру знайомства як мінімум кілька разів. Причому бажано в різних кімнатах, не забуваючи при цьому міняти місцями кота, який сидить в клітці і який знаходиться на волі. Не примушуйте котів наближатися один до одного. Навпаки, виділіть їм якомога більше різних кімнат і вільного простору, де кожен із улюбленців міг би побути наодинці, насолоджуючись тишею і спокоєм. Якщо все пройде гладко, то незабаром ваші котики стануть нерозлучними друзями і будуть весь час проводити разом, граючи, доглядаючи один за одним, очищаючи один одному шерсть.
Єдине, що вам потрібно, це запастися терпінням, адже налагодження подібного взаєморозуміння і тісних люблячих відносин вимагає часу. І навряд чи це станеться при першому ж знайомстві двох ваших улюбленців. Якщо ж вашим пухнастим друзям відверто некомфортно в компанії один одного, і при цьому ви не бачите ніяких ознак поліпшення ситуації, найкраще ізолювати їх один від одного і звернутися за порадою до ветеринарного лікаря, який, в свою чергу, порекомендує вам фахівця з поведінки котів, здатного надати професійну та кваліфіковану допомогу в будь-якій ситуації. Досвід підтверджує, що при спробі налагодити дружбу між двома дорослими котами, їх господарям слід орієнтуватися на так зване правило 2 тижнів. Якщо після даного періоду часу, не дивлячись на всі ваші зусилля і проходження вищевказаним радам, справа не зрушила з мертвої точки, то ваші коти, судячи з усього, просто не підходять за характерами. У цьому випадку варто серйозно задуматися про те, чи не буде новий улюбленець щасливішим в якій-небудь іншій родині. Можливо, для обох котів буде краще, якщо ви приймете рішення віддати нового улюбленця в інший будинок. Туди, де пухнастий друг відчує себе по-справжньому щасливим і буде з радістю, любов'ю і теплотою прийнятий кожним членом нової сім'ї. Як познайомити кота і собаку? Знайомство норовливого, потенційно дратівливого кота з активною собакою може виявитися досить важкою справою, і для благополуччя обох домашніх тварин ви повинні бути особливо обережні та делікатні. Тому для того, щоб все пройшло вдало і без проблем, необхідно лише дотримуватися наведених далі порад. Знайомство нового кота або кошеня з цуценям. Найважливіше, на що вам слід звернути увагу при знайомстві нового кота або кошеня з цуценям, яке вже у вас проживає, це в першу чергу безпека, причому мова йде про безпеку обох вихованців. Гіперактивне, непосидюче цуценя може запросто поранити маленьке кошеня, а переляканий кіт, в свою чергу, здатен серйозно подряпати кривдника гострими кігтями. Тому будьте терплячі, враховуйте потреби і специфіку характеру кожного з улюбленців, і ви досягнете успіху. А між котом і цуценям зародиться по-справжньому міцна дружба, заснована на взаємних почуттях любові та поваги. Знайомство нового кота або кошеня з дорослою собакою. Цілком можливо, що ваша собака давним-давно звикла до котів і навіть не зверне увагу на присутність в будинку нового кошеня. Однак навіть в цьому випадку вкрай важливо поставитися до процесу знайомства ваших вихованців з усією серйозністю. Основне завдання, яке ви повинні поставити перед собою при знайомстві нового кота з собакою, полягає в тому, щоб допомогти обом домашнім улюбленцям відчути себе спокійно і комфортно в компанії один одного. Спочатку при першій зустрічі ваших улюбленців кота для його ж безпеки бажано посадити в переносну клітку або кошик, а собаку тримати на повідку. Постарайтеся заохочувати собаку за її доброзичливу поведінку при знайомстві. При будь-якому розвитку подій не показуйте свого хвилювання і залишайтеся спокійні, навіть якщо ваш пес постійно гавкає. Повторіть процес знайомства кота з собакою кілька разів в різних кімнатах, не забуваючи при цьому стежити за тим, щоб обидва ваших улюбленця відчували себе в цілковитій безпеці. Як тільки ви будете впевнені, що обидві ваші тварини відчувають себе спокійно і розслаблено, відкрийте клітку і випустіть кота на волю, надавши йому повну свободу дій, а собаку, як і раніше, тримайте на повідку. Дозвольте вашим улюбленцям ближче розглянути і вивчити один одного. Постарайтеся при цьому залишатися незворушними, адже домашні тварини завжди відчувають хвилювання своїх господарів. Не забувайте, як раніше, заохочувати спокійну, доброзичливу поведінку вихованців. І обов'язково повторіть процедуру знайомства в якомога більшій кількості кімнат вашого будинку. Продовжуйте уважно наглядати за знайомством ваших вихованців, поки остаточно не переконаєтеся, що вони порозумілися між собою.
І тільки після того, як ви будете впевнені, що ваші домашні тварини не поб'ються або не почнуть шалено гонитву один за одним, можна відпустити собаку з повідка. Подбайте, щоб у кота в разі виникнення непередбаченої ситуації були шляхи відступу, і щоб він при необхідності, відчувши небезпеку або дискомфорт, зміг забратися куди-небудь вище, опинившись поза досяжності собаки. Якщо у вашому будинку живуть одразу декілька собак, знайомте вашого нового кота з кожною з них окремо. Переконайтеся, що ваша собака ненароком не знайде шлях до котячого туалету, інакше вона, будучи представником всеїдних тварин, цілком може поласувати його вмістом. Не забувайте про цей малоприємний, але правдивий факт. Проконтролюйте, щоб коти і собаки їли окремо один від одного. Тільки в цьому випадку вони відчують себе під час прийому їжі абсолютно комфортно. Цього можна домогтися, організувавши харчування ваших улюбленців в різних кімнатах будинку або використовуючи спеціальну підйомну платформу, на якій кіт міг би приймати їжу спокійно, поза досяжності собаки і не побоюючись стороннього втручання. Переконайтеся, що у кота є можливість на власний, окремий від собаки вільний простір для гри з предметами, що рухаються. Адже всі ці погоні, стрибки і переслідування вкрай цікаві для вашого улюбленця і важливі для його повноцінного розвитку. При цьому пам'ятайте, що собаці навряд чи сподобається, якщо кіт буде бігати за її хвостом, використовуючи його в якості рухомої іграшки. І, звичайно ж, не забувайте, що найважливішим питанням, про яке слід в першу чергу задуматися при знайомстві нового кота з вашою собакою, це забезпечення повної безпеки обох вихованців. Однак, якщо один із ваших улюбленців весь час знаходиться в роздратованому стані, демонструючи агресивність по відношенню до іншого, слід поговорити з ветеринарним лікарем і, можливо, обговорити з ним необхідність звернення до кваліфікованого фахівця з поведінки домашніх тварин. Друзі, якщо ви маєте досвід знайомства кішки з іншими домашніми тваринами, обов'язково напишіть про це в коментарях. Можливо, хтось скористається вашими корисними порадами. Ви ще й досі не підписані? Обов'язково підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски живої планети. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.